Привіт! З вами Тетяна Лелека, і сьогодні ми продовжимо з вами читати авторську книгу «Історія одного ангела» або «Записки пришелепкуватої вишивальниці». І якщо ви вперше завітали до мене, почніть з першого відео, бо ми тут читаємо книгу. І сьогодні вже, якщо не помиляюсь, 8-й випуск. Ну що, полетіли? Я дивилася на схему і думала, з чого почати. Глянувши на ангела, що обіймав себе крилами, вирішила для початку одягнути його в спідницю. «А ти тут в жіночому вбранні», – зауважила я. «Але я не відчуваю тебе як жінку. Ти як чоловіка не відчуваю. Ти ангел. Просто ангел». Так воно і є. Це ж ви бачите нас так чи інакше. В сукні, з заячими вухами чи ще з чимось, відказав ангел і поглянув на стіну, де висів ангел з рогаткою в руці. Я відклала схему і вирішила прогулятися квартирою в пошуках ангелів. Ага, знайшла. На підвіконні стояв ангел і протягував мені серце в долоньках. Ангел був з таємницею. Мав скриньку для секретів. Колись я подарувала його чоловіку, попередньо вклавши в скриньку малюнок зі знаком нескінченність. Чоловіку знак так сподобався, що він вирішив прикрасити вісімками мої вуха та майже всі пальці на руках. Ото вже не думала, що чоловікам так подобається свято 8 березня. Я відкрила скриньку і побачила підвіску. Маленького металевого равлика. А якось мала знайшла його на вулиці. Ліля шукала равликів, а равлики йшли назустріч Лілі. Поруч лежала колода метафоричних карток «Ангельська допомога» з зображенням ангела. А ось ангел, якого я старанно вимальовувала акрилом поруч з вишитими шовком трояндами. Зайшовши в кімнату старшої доньки, навіть рахувати не стала. Кожного дня, в день закоханих, я дарую їй фігурку ангела. В кабінеті чоловіка на перший погляд ангелів не помітила. Тут висіло бісерне тріо слон, черепаха та риба, які втілюють мудрість, довголіття та радість. Ще було дерево достатку, глиняна підвіска фортеці з Хотину, на підвіконні стояли різноманітні статуетки. Я взяла до рук фігурку Нецька, кіт на сомі, спокій. Сом уособлює землетрус, а кіт – гармонію та спокій. Гошці ця фігурка подобається найбільше. Каже він кіт, а я сома. До чого це він? Ага, знайшла! Нарешті побачила на столі іконку тріо Архангела Михаїла, Гавриїла та Георгія Змієборця. І посміхнулася. Раніше чоловік сам бажав витирати пил на своєму столі. Це була його сакральна територія. Але інколи, коли його не було вдома, я швиденько, тишком-нишком протирала сама. І він завжди про це звідкілясь знав. «Ну, звідки ти знаєш?» – запитала я врешті-решт. «Ти іконку завжди догори ногами ставиш». О, Боже! Кухня. На величезній старовинній карті України знайшла 2 ангелів у товаристві козаків. Це та карта, де Чорне море вгорі знаходиться. Ох, і попошукали ж ми на ній Вишгород. Знайшли. Ще парочка ангелів від Гапчинської на холодильнику з написом «Для справжньої чарівниці». Та 1 на магніті Львів. Звернула увагу на мішечок щастя зі Львова, а ось і металева коробочка з ангелами від львівської майстерні шоколаду. От вишию ангела. І поїду у Львів знайомитися з Марією, їсти шоколад та пити каву. Замріялася я. Мене щось неначе смикнуло. В голові закрутилася карта, шоколад, мішечок щастя і знову по колу карта, шоколад. Яку вже загадку придумав мій невгамовний мозок?
міряла я кроками кухню і раптом аж підскочила на місці. Львів, точно, Львів. Львів, вібрувала кожна клітина мого тіла. Я загнула палець, подумавши про те, що вже рік як хотіла до Львова. Але ж діти, робота, школа. У всіх же вуха чухалися від того Львова. Та мене наче кликало це місто. Чому саме я не розуміла. Лише здогадувалася про якісь важливі події чи зустрічі. Останній раз я була там більше 20 років тому. Закохалася. Та ні, у Львів. Марія чарівниця зі своїм ангелом зі Львова, міркувала я. То що ж виходить? Я так хотіла у Львів, що Львів не витримав і сам прийшов до мене. Загнула я другий палець, а за ним і третій, згадавши, як влітку в наш маленький пансіонат на морі з міста Лева завітав лікар дядько Андрій. Така собі людина, чарівний пендель. Він довгий час жив і навчався в Японії та Китаї. В Україні ж практикував східну медицину. Мене зачаровував стан, в якому завжди перебував дядько Андрій. Ця людина транслювала спокій, внутрішню тишу, радість, умиротворення та любов. Мене дивувало, як можна постійно знаходитися в стані гармонії та рівноваги. Для мене завжди було важко тримати баланс. Моя гаряча кров бушувала в мені, мов лава в вулкані. Образи Марії та Андрії я також перетворила на намистинки і повісила на свою низку перлин. Цікаво. Ця історія схожа на гру квест в пошуках левів. Львів, карта, шоколад, мішечок щастя, людина-чарівний пендель, Львів, карта по колу крутилися в голові. Про що мова? Треба думати логічно, почула свій внутрішній голос. Нікуди ти зараз не поїдеш і крапка. На кого все тут залишиш? Голос на якусь мить затих. Що шукаєш? Якусь карту? От любиш ти все ускладнювати. А інтуїція тобі навіщо? Я ще якийсь час чекала продовження потоку 15 тисяч слів, але, як не дивно, моє внутрішнє базікало мовчало. От чому ти постійно зникаєш в самий необхідний момент? Я ще якийсь час чекала продовження відповіді, але голос мовчав. Добре, спробую сама. Я зосередилася і зазирнула, здається, в саму свою душу. Не душа, а лабіринт якийсь. Як треба, нічого не знайдеш. Якісь нескінченні коридори, купа дверей, кімнати, комірки, величезні зали, переходи, сходи, поверхи, голову зламати можна. Так, нічого не зрозумівши, ще трохи потинявшись великою незатишною квартирою, позбирала брудні речі та, закинувши до пральної машини, знову пішла до схеми. Слухай, добре, що ти хоч без малого за мною тягаєшся, а то мала б я клопоту. І одразу моя шалена уява намалювала купи підгустків, пляшечки і те, як ми всі носимося з немовлям. Чуєш, а що то в тебе за дитина? В капусті знайшов. Склавши на грудях крила, мовив ангел. І що ти за людина? Точніше, ангел. Чи це ти в ангелів підлітків навчився? Ох же ж ці підлітки! Мам! А якщо я прийду додому з кошеням, ви ж нас не виставите за двері? Запитала Тіна, з невинним поглядом зайшовши до кімнати. Тінка, навіть не думай. Мені тут для повного щастя оце тільки кота не вистачає. Ось так і проживеш все життя без котячого щастя. Зітхнула донька і зачинилася в кімнаті. На цьому я закриваю історію одного ангела і, знаєте, я пройшла свій шлях до змін і таки маю те котяче щастя.
А далі хочу продовжити тему мрій. Як підсилити здійснення мрії зустріти кохану людину? Бо кохання – це наша опора, яка робить нас сильнішими і трішки щасливими. Чому трішки? Бо щастя, воно живе в нас тут. Лише ми здатні активувати цей внутрішній стан. Ні чоловік, ні діти, ні батьки, ні коти не можуть нас зробити абсолютно щасливими. Та коли поруч є надійне плече, ми здатні з зав'язаними очима пройти по краю прірви. І що робити для того, щоб зустріти саме того чоловіка? Свахи зараз не працюють. Свахи – це стара система, а ще коли жінки шукали бабку. Може і зараз шукають, не знаю, щоб та щось там пошептала, на яйцях повикатувала, бо все пропало, вінець безбрачія, от весело жили. Зараз той час, коли людина сама підтягує до себе партнера, змінюючи себе та своє мислення. Якщо жінка в стані жертви, вона притягне до себе ще одне нещастячко. Якщо жінка перелякана, ой, аби не одна і головне встигнути заміж, бо всіх розберуть, отримає щось подібне. Ми завжди отримуємо чоловіків співзвучних з нами. З чого почати? По-перше, не варто розцінювати самотність як щось погане, бо це ідеальний час для себе, свого розвитку, трансформації, для духовних практик, медитації, йоги, наповнення себе, очищення від попередніх деструктивних стосунків. І якщо розслабитися та дати собі час, людина притягне до себе співзвучного партнера. Як собі допомогти? Намалюйте, вишийте, викладіть закохану пару, пропишіть, наділіть людину мрії бажаннями, якостями та рисами аж до дрібниць. Віртуалізація. Перед сном крутіть в своїй уяві кіно, в якому вам добре. Поруч найкращий чоловік на землі, і ви лежите не на подушці, а на сильному плечі. Якщо бачите гарну пару, візьміть собі пелюсточку гармонійних відносин, а їм побажайте щастя. Дайте комусь те, що бажаєте собі. Знайдіть самотню людину і оточіть її турботою та увагою. Допомагайте, розмовляйте, пригощайте смаколиками. І головне, робіть це щиро і систематично. Так, щоб на зустріч з вами чекали. Це може бути одинока сусідка, бабуся, родичка, подруга. Добре, якщо ви допомогли якимось закоханим. А ще важливо вийти з дитячої позиції, бо діти не одружуються. Потрібна сепарація від батьків. Жити потрібно окремо. І ще до цієї теми. Не ставте перед собою ніяких рамок та бар'єрів по типу «кому я потрібна з дитиною?» або «чоловіків немає», чи вже вік не той. Цей підхід, вище вказаний, я спробувала на власному досвіді. І знаєте, він працює. Самі заядлі холостячки виходять заміж аж бігом. Звісно, бувають внутрішні переконання та програми, які стають на заваді. І тут потрібно розбиратися в причинах самотності. Пізніше, коли я трохи розгребуся з ангелом, плюс-мінус через півроку, і буду індивідуально допомагати розбиратися з тими програмами, які стоять на заваді руху вперед, будь то реалізація, самотність, материнство, гроші, стосунки, здоров'я. І це не пошептати, а коли людина сама бере на себе відповідальність за своє життя і за досягнення цілей. Часто можна почути: я не хочу заміж. От не хочу і все. Розумію, сама така була. І тут хочеться запитати, які відносини були з батьком? Любив, як принцесу на руках носив і зараз пилинки здуває. Які відносини у батька з мамою?
цьом один на одного надивитися не можуть. Або як жилося з відчимом? Які відносини були з останнім чоловіком або хлопцем? І якщо немає ніяких таких вавок, то дійсно, мабуть, заміж не хоче, і тут тільки один бабкин метод з яйцями працює. Ось така весела тема. Я бажаю всім, хто хоче мати пару, зустріти найкращу для себе людину в доречний для того час. І ось вам така чарівна картка. Підійми голову і лови момент. І якщо вирости на 3 ментальні голови вище, то можна дотягнутися до будь-якої мрії. Ну і по традиції, ті, хто народився 3, 30 або в березні місяці. Якщо це чоловік, важлива сепарація від мами. Чим раніше, тим краще. Та ще така порада. Гарних жінок дуже багато, але обрати потрібно одну. Бо якщо порушувати систему цінностей, бонусів в грі під назвою «Життя» може не вистачити. Тому бережіть те, що маєте. Жінка-трійка. Це ж стосується і четвірок, про кого говорили минулого разу. Якщо четвірка – це чоловіча, жорстка така енергія, то жінка – жіноча, трійка – жіноча і м'яка. І завдання третіх і четвертих – це не стати я і кінь, я і бик, я і баба, і мужик, а стати істинними імператрицями, жіночими рисами характеру. І тоді це успішні бізнес-леді. Або ж вони займають керівні посади і мають все найкраще – речі, прикраси, авто, житло, чоловіка. З четвірками минулого разу ми розібралися. Там часто буває каталізатор батько. А з трійками – це мама. І якщо з вашим життям щось не так, подумайте, що не так у вас з мамою. Якщо мати претензії до мами, і це стосується всіх, без різниці, коли народилися в яку дату, бонусів може не вистачити. От про бонуси давайте поговоримо наступного разу. Зустрінемося 7 лютого. Якщо я вам була корисна і ви бажаєте долучитися до збору коштів на друк першого тиражу моєї книги «Історія одного ангела», з цього буду вдячна за матеріалізацію вашої вдячності. І, будь ласка, робіть це з присвятою в свої сміливі мрії. Реквізити в шапці профілю. Підійми голову і лови момент. Обіймаю.